Лабораторна робота номер 4. Варіант 4. Гаражні ворота. В цьому варіанті лабораторної роботи буде продемонстровано роботу гаражних воріт із системою RFID-авторизації із використанням RFID-щитувача та карти, сервоприводу та LCD-екрану. Далі буде продемонстровано роботу пристрою. Інформація про стан доступу буде виводитись на LCD-екран. Коли до щитувача прикласти NFC-карту із дозволеним UID-кодом, то двері відкриваються. Спробуємо відкрити ворота. Дякую за увагу. Бажаю вам творчих успіхів.